Обійшовши виставковий зал та оглянувши всі прикраси, які тут представлені, можна зробити висновок, що для рук майстринь, які створювали цю виставку, немає нічого неможливого. Жоден виріб не повторюється, до того ж один краще іншого. Просто каждый день хочется видеть что-то красивое, что-то прекрасное, не только видеть, но и творить своими руками. Работы представлены самые разнообразные. В этом году мы работаем не только с бисером, с натуральными камнями, мы работаем еще с кожей, мы научились связать шнуры и крючком. На виставці представлені роботи не лише керівника гуртка «Чарівні візерунки». Вона цікава ще й тим, що тут можна побачити роботи маленьких вихованок. Дівчата вже досягли чималих висот у цій справі та пишаються тим, що вміють таке робити. Втім, на виставці знайшли для себе багато цікавого. Тут багато цікавого, багато чого хочеться самому сплісти, багато чого хочеться зробити. Мені дуже подобається це дві творчості, тому що, несмотря на те, що ти прикладаєш багато зусиль, ти бачиш результат. І я достигла, я вважаю, результату. У мене в минулому році була своя персональна виставка. Багато робіт тут представили також і батьки дітей, які відвідують гурток «Чарівні візерунки». Тетяна спробувала себе у цій творчості кілька років тому, коли приводила свою донечку на заняття. Тепер має вже власні роботи. Вдохновляєшся на цій виставці. От я прийшла, допустим, я дала свої роботи такі, а прийшла увія другі, мені теж такого захотілося, мені теж хочеться. Тепер є вдохновення, є к чому стремитися і що нового зробити. На відкриття виставки завітало чимало гостей. Кожен зміг насолодитися красою жіночих прикрас. До речі, цього разу працівники музею вирішили доповнити виставку ще й експонатами із власного фонду у народній тематиці, а також ляльками-мотанками.